відбулося поповнення в ще одній біатлонній родині. На цьому тижні батьками стали болгарські біатлоністи Мілєна Тодорова та Владимир Ілієв. 30 жовтня у пари народилась дівчинка, яку назвали Івайла. «Дякую, кохана, ти зробила мене найщасливішим батьком цієї крихітки», – написав Ілієв у соцмережах. Болгарські спортсмени разом вже декілька років, і це їх перша дитина. Таким чином, поки Ілієв буде готуватися до старту Кубку світу, молода матуся пропустить цей сезон. Проте обидва спортсмени мають великі плани на Олімпіаду 2026 року, яка відбудеться в Італії. Владимир Ілієв – срібний призер чемпіонату світу 2019 року в індивідуальній гонці. Тоді він був визнаний спортсменом року у Болгарії. Але на етапах Кубку світу біатлоністу досі не вдалося піднятися на подіум, маючи при цьому потрапляння до квіткової церемонії. А ось у 25-річної Мілєни ще нема звитяг на такому рівні. Вона тричі ставала призеркою юніорського чемпіонату світу і має одне потрапляння у топ-10 на Кубку світу у 2021 році. Тоді вона стала восьмою у спринті.